В ефірі програма «За межами» у нас сьогодні в гостях військовослужбовець Олег Тягнебок. Доброго дня, пане Олеже. Дуже рада, що ми вийшли на зв'язок, що ми маємо сьогодні таку нагоду поговорити про ситуацію на фронті і не тільки про ситуацію на фронті. Ви військовослужбовець зараз. Зараз у вас трішечки інше амплуа. Так, я є військовослужбовець, але думаю, що після завершення війни, після нашої великої перемоги, напевно, що повернуся в політику, в активну політичну діяльність. Ну, але зараз, починаючи з кінця лютого 22-го року, я мобілізований в Збройні Сили України. Ну і відповідно вважаю, що сьогодні для всієї нації перемога над одвічним ворогом, звільнення наших територій і розбудова майбутньої великої української незалежної держави, сильної, могутньої, економічно потужної. Оце є зараз наше завдання номер один. І також вважаю, що сьогодні все суспільство повинно усвідомлювати і розуміти, що якщо не буде цієї перемоги, якщо не буде наших звитяг у цій війні, якщо українська нація, не дай Господь, програє цю війну, яка вже триває, напевно, 4 століття з московитами, ну, то ми не маємо жодного майбутнього, ми не маємо жодної перспективи ні для себе, ні для своїх дітей і своїх внуків. Ми бачимо, що чинить ворог на окупованих територіях, як він грабує, гвалтує, знищує, вбиває, а потім ще і у військо забирає всіх тих, які залишаються на окупованих територіях, або їх через фільтрації, через певні елементи тиску змушує працювати проти української держави. Тому тут або пан, або пропав. І через то от наша вся концентрація має бути сьогодні, все суспільство, вся нація мають усвідомлювати, що тільки перемога в війні гарантує нам абсолютно європейське, успішне, заможне і внутрішнє позитивне майбутнє. 128-ма бригада ТРО, правильно я називаю номер бригади? Так, я сьогодні є військовослужбовцем 128-ї бригади територіальної оборони. Це є бригада Дніпра. Також часом плутають 128-го гірського штурмову бригаду і 128-го бригаду ТРО, ну але ну є в нас в українському війську таких дві бригади в Збройних силах України. Також ця бригада сьогодні входить в склад сухопутних військ України. Вторгнення, наскільки я прочитала з тієї інформації, яку змогла знайти в інтернеті. 128-ма бригада була створена 26 лютого 2022 року. Фактично історія створення цієї бригади була такою, що був призначений командир бригади, який як один перший починав всю цю історію. Він це була людина, офіцер, який воював ще з 14-го року. Він запросив до цієї бригади тих своїх побратимів, з якими він був разом на фронті у війні проти Московії. Ну і просто починалося з того, що по місту Дніпру листівки були наклеєні на стовбах про те, що запрошуємо долучитися до цієї бригади ТРО Дніпра, бо в області було створено дві бригади, одна 129-та це Криворізька, одна 128-та це міста Дніпра. І хочу вам сказати, що буквально протягом доби зголосилося близько 900 добровольців. Це люди, які ще вчора були в цивільному житті. Це зубний технік, це кухар престижного дніпровського ресторану, це айтішник, це інженер, це будівельник, це мільйонер, це робітник там загальних якихось там справ, речей. Тобто це абсолютно зріз суспільства, патріотичних, потужних, простих чоловіків і жінок з міста Дніпра в основному і навколишніх сіл, навколишніх районів, які, розуміючи, що ворог розпочав широкомасштабне вторгнення і потрібно захищати свою країну, потрібно зберегти свою націю, потрібно захистити зрештою свої будівлі і свої родини. Оці люди зголосилися, прийшли, і так була створена 128-ма бригада.
Спочатку ця бригада виконувала завдання по місту Дніпру, це буквально місяць-півтора, а пізніше, згідно бойового розпорядження, вона була перекинута вже в базово, це є Донецька область, сьогодні це Волноваський район, і там в основному вона дислокувалася, і було доручення від Генерального штабу зайняти певну ділянку оборони на цьому, на цій ділянці фронту. Але також протягом того часу бригада брала участь і в бойових діях, тобто окремі підрозділи цієї бригади 128 брали участь в бойових діях, зокрема на Харківщині, і успішно один з наших батальйонів звільняв українські села від московських окупантів аж до Луганщини. Такі, як то кажуть, позитивні сторінки нашої історії. Також в районі Вугледара, більше того, там були не просто потужні бої, але і там бригада відзначилася дуже успішними кроками щодо знищення значної частини бойової техніки противника. Ну, але базово 128-ма бригада, як я вже казав, тут на Донецько-Запорізькому напрямку, починаючи з 18 квітня 2022 року, власне, 128-ма бригада більше як 2 роки і 2 місяці тримає оборону на Донецько-Запорізькому напрямку, так званому, під час минулорічного контрнаступу разом з іншими військовими підрозділами, зокрема разом з кількома бригадами морської піхоти. 128-ма бригада звільняла більше десятка населених пунктів, і з того часу до теперішніх днів, власне, ця лінія фронту, вона закріплена за нашим бойовим підрозділом. Ми його тримаємо і переконаний, що рано чи пізно будемо йти вперед далі і звільняти Україну від одвічного московського ворога. Ще таке питання. Спочатку, коли взагалі ТРО набиралися, туди дійсно йшли люди, які, по суті, не мали жодного відношення до військової справи, йшли тому, що потрібно захищати, і було певне уявлення, що ТРО – це для захисту певної території, які будуть знаходитися там, на тих містах, або у тих містах, або у тих місцях, де вона була створена. З часом дуже змінилося завдання самих військовослужбовців, які потрапили у ТРО. І на сьогоднішній день я бачу, що ТРО майже нічим не відрізняється від ЗСУ. Бачила на сторінці 128-ї бригади багато відео про те, як за допомогою дронів знешкоджується ворог на нашій території. Тому на сьогодні, наскільки я розумію, що ТРО – це по факту вже таке саме бойові підрозділи, як і бригади ЗСУ. Насправді воно так і є. Єдине, що ТРО – це фактично базово, це є добровольці, це є люди, які мобілізовані. Ну, якщо брати відсоткове відношення, то в нашій бригаді, зокрема в нашому батальйоні, в якому я служу, ну, близько 80% це, власне, вихідці з Дніпра, хоча в нас також є і доєдналися тоді на початку створення представники з Луганщини, зокрема зі Старобільська, це були ветерани АТО, які воювали в Айдарі, власне, звідтам родом, але під час наступу московитів вони були вимушені евакуювати свої родини, і, зокрема, їх евакуювали до Дніпра, і вже самі там, переконавшись, що родини знаходяться в безпеці, вони, луганські хлопці зі Старобільська, з Айдару, долучилися до 128-ї бригади. Є також і з Маріуполя, є також і з Київщини, і з інших регіонів. Ну, зараз, звісно, що вже коли бригада має більше 2 років свого існування, то представники практично усіх областей є. Але все одно базово це є Дніпровська бригада. Щодо територіальної оборони загалом. Ну, дивіться, закон про основи національного спротиву, де передбачено функціонування такого окремого роду військ в Збройних силах України, як територіальна оборона, був ухвалений
остаточно, фактично, в листопаді 21-го року. І в дію він мав вступити, і він вступив в дію з 1 січня 24-го року. Перепрошую, в листопаді 23-го, тобто за два місяці до моменту, як він мав вступити в дію, 1 січня 24-го цей закон вступає в дію, а через місяць і 24 дні, 24 лютого, починається широкомасштабне вторгнення. Тобто, абсолютно логічно, що це було дуже обмаль часу для того, щоб повноцінно розгорнути відповідні бригади по всій Україні територіальної оборони. Це було дуже запізніле рішення українського парламенту, довго сюсюкалися з тим законом, вносили купу різних правок, потрібних і непотрібних, і в результаті, ну, воно все швидко повинно було формуватися, як то кажуть, і закон писався на коліні, і якби формувалися підрозділи. Так, не хочу сказати, аби як, але фактично я можу сказати, що тільки завдяки тому ентузіазму добровольців, тільки завдяки тому, що нація на той час була єдиною, на превеликий жаль, зараз через оті внутрішні склоки, розшарпаність, які підігріваються ще московським ІПСО, ми не бачимо тої єдності української нації, але тоді це все саме завдяки цьому, що були певні командири, відчайдухи, фахівці, які знали, що робити, і були добровольці, патріотичні добровольці, які прийшли захищати свою державу, свою домівку. Пізніше, коли формувалася територіальна оборона, то частина людей заключала контракт, а в контракті було передбачено. Ну, людина, яка заключає контракт, вона має, очевидно, читати той контракт. В контракті було передбачено, що підрозділи територіальної оборони можуть застосовуватися не тільки за місцем проживання. Ну і людей, звісно, що попереджали про це. Просто та людина, яка заключала контракт, вона зразу отримувала відповідно заробітну плату, відповідні виплати і так далі, тобто певні пільги соціальні там, тобто фактично вона мала таке забезпечення, як і військовослужбовці Збройних сил України. Ті, хто не заключали контракт, їх оформляли в добровільні формування територіальних громад, ДФТГ. Фактично це були добровольці, які, до речі, і так само досить часто брали участь в бойових діях навіть, але вони були, скажімо, добровольці не просто, які прийшли у військо, але вони не отримували за це ніякої винагороди, вони, ну, просто якби числилися як таке собі народне ополчення, умовно кажучи, яке робить дії за покликом серця, але вони офіційно не оформлялися. Так? Пізніше багато з ДФТГ вони або переходили в чи в сухопутку, чи в ті ж таки бригади територіальної оборони, чи Міністерство внутрішніх справ, чи СБУ, чи ГУРу і так далі, вже проводився відповідний відбір. Тоді ці вчорашні добровольці, представники ДФТГ, ну, фактично вже ставали професійними військовими. Так само цей фактор потрібно враховувати. Ну і було ухвалене відповідне рішення, оскільки не очевидно, я не можу говорити за мотивацію Генерального штабу лише, я для себе так це розумію, оскільки, ну, і знаю, тому що були певні розмови з різними високопосадовцями, які інформували про те, що не вистачає людей, зверталися і казали, може би десь хто з ДФТГ міг би допомогти підсилити. Оце я маю на увазі перші дні, перші місяці війни фактично. І тоді було ухвалено рішення, що практично усі бригади територіальної оборони, вони знімаються з місця, там невелика частина людей залишається, ну, умовно кажучи, охороняти мости, охороняти там блокпости. Ви пригадуєте, який був навіть такий перебір з охороною, з тими блокпостами. Чим менший населений пункт, тим більше там блокпостів було, там по три, по чотири, на в'їзді, на виїзді, на кожному, і чим далі він до, як то кажуть, західного кордону, тим більше блокпостів було. Ну і така історія була, це теж треба враховувати, хоча я не вважаю, що це погано, це важливо, тобто люди з ентузіазмом виходили, вони вважали, і зрештою вони робили певну корисну справу. А пізніше, через ДФТГ, фактично, тероборона була переведена, перекинута, вже як в контексті, оскільки територіальна оборона стала як окремий вид Збройних сил України, вона була перекинута
зокрема в різні місця фронту. Наша 128-ма бригада, як я вже казав, це Донецька область, Волноваський район, Запорізько-Донецький напрямок. Ну і таким чином, станом на сьогодні, більша частина бригад територіальної оборони, вони вже входять в склад сухопутніх військ, а властиво сама територіальна оборона, отак в класичному розумінні того слова, як ми з вами собі уявляємо, ну ті, хто, як то кажуть, охороняють позиції в себе там вдома, там десь на блокпостах чи в своєму місті, вона мінімізована, вона є, вона залишилася, вона існує, але вона практично мінімізована. Найбільш класичними ДФТГ, найбільш класичними бригадами територіальної оборони, ну це, наприклад, є Донецька. Оці донецькі бригади, вони в себе на місці, вони і так в себе на місці є, так? Тобто, але вони воюють там, зокрема на Донецькому напрямку. Чи Луганська бригада, чи там от Запорізька бригада. Ну, Дніпровську так само можна так вважати, тому що, ну, це ж буквально от поруч. Багато наших хлопців, бійців, вони ж як кажуть, ну що, в нас 100-120 кілометрів за нашими спинами наші домівки. Ми будемо стояти, незважаючи ні на що, ми будемо воювати, ми будемо відстоювати свою землю. Так само є от хлопці з Маріуполя, бійці, вони кажуть, так от по прямій в нас 70-75 кілометрів моя хата. Ну звичайно, що я знаю, що я роблю, я воюю, я захищаю свою країну, свої сім'ї, своїх дітей, свою дружину, своїх батьків зрештою. Ну, я вважаю, що в перспективі після завершення війни нам потрібно розвивати так само і вдосконалювати територіальну оборону. Взагалі, моя думка така, що ми повинні піти за швейцарським взірцем побудови армії. Тим більше, що в нас, ви ж розумієте, після війни в нас вже на руках, за найскромнішими оцінками, близько 10 мільйонів одиниць вогнепальної зброї. Розумієте, чим це може загрожувати якби існуванню суспільства. Тому якщо ми переведемо на швейцарський взірець, а це що значить? Що кожен в себе вдома має зареєстровану зброю, вона зберігається відповідно там в сейфі, кожен зобов'язаний доглядати за тією зброєю, але тиждень чи два тижні в рік кожен військовозобов'язаний має йти на якісь там певні курси вдосконалення, іти зі своєю зброєю. І продовж року до тебе можуть приходити представники правоохоронних органів і перевіряти, чи належно ти зберігаєш ту зброю і доглядаєш за нею. Тобто, фактично, якщо нам вдасться побудувати таку систему, ми можемо дуже в швидких темпах, ну, скажімо, там протягом доби буквально, ставити під рушницю, як то кажуть, під автомат ставити величезну кількість людей, мобілізувати їх у випадку небезпеки і у випадку загрози. Бо ми ж з вами то усвідомлюємо, що ця війна, якщо буде укладене якесь там перемир'я чи ще щось інше, то вона продовжиться за рік, за два. Поки буде існувати Московська імперія в такому виді, як вона зараз є, вони ж не заспокоюються. Для них це буде просто період переозброїтися і посилитися, ще з кимось домовитися про постачання зброї. Їм потрібно, звісно, що зняти оці санкції, економічні обмеження, які є не такі, як нам би хотілося, ну, але якісь є, для того, щоб стати ще сильнішими. І за рік, за два вони знову попруть. Тому ми розуміємо, що єдиний вихід – це є розвал Московської імперії. Ота країна, яка називається Російська Федерація, має перетворитися в 30-35 національних держав. І тоді, тільки тоді, коли на північ від себе ми будемо розуміти, що є не цей монстр, большевицька держава, яка спокон віків Україну принижувала, а є багато інших держав, можливо, з іншими урядами і з іншими настроями, ну тоді ми можемо більш-менш спокійно усвідомлювати, що можемо будувати нормальне, цивілізоване, економічно потужне, соціально захищене життя. А військо треба будувати з урахуванням отих, власне, прикладів. І тому територіальна оборона, вона себе при всіх, якби, моментах, бо були різні ситуації, але вона себе проявила досить позитивно. І я можу сказати, що саме дух добровольців, він дуже допоміг на певному етапі при допоміг навіть кадровим Збройним силам України і, власне, при формуванні отої нової української армії. Ну, бо ще раз підкреслю, ті добровольці,
ті прості люди, які прийшли з цивільного життя, вони і зараз тут є. Вони і зараз, от 2 роки без ротації, без відпусків, без можливості бачитися зі своїми родинами, також всім хочеться. Також всім хочеться додому, також всім хочеться поцьомкати, покохати свою маленьку дитинку, чи внука, чи внучку. Також хочеться до дружини, до мами, до тата, хочеться домашньої їжі поїсти, атмосфери тої домашньої. А що ви думаєте, що тут всі такі, от дуже так всі хочуть там воювати, що для всіх тільки це є сенс життя воювати? Та ні. Переважна більшість тих людей, так, звичайно, хтось після війни залишиться або стане професійним військовим. Можливо, будуть створені приватні військові армії чи компанії, які будуть дуже востребовані в цілому світі, я маю на увазі українські. Хтось туди піде. Але переважна більшість людей то вернеться до свого нормального цивільного життя. Але для того, щоб це сталося, ще раз підкреслю, нам треба бути єдиними. Нам треба припинити всі ті дурнуваті істерики. То все, що підігрівається руськими всякими іпсошними структурами, то, що вони підкидують нам, як то кажуть, кісточку і вже гризня по всій країні. Ота вся історія з мобілізацією, про яку ви згадували, історія з постачанням зброї, історія з тими законами і так далі. Ну невже ви не розумієте? Я звертаюся до тих, хто підтримує, чи в соціальних мережах, чи там десь на базарі, на вулиці язиком ляпає, не то, що потрібно. Треба нам бути зараз єдиним, і інформаційна дисципліна держави та зрештою в Збройних силах України, то вона має бути, має існувати. Ну не можуть соціальні мережі керувати країною, не можуть соціальні мережі керувати українським військом. А то так от начитаєшся тої мачні, таке враження, що в нас керують диванні експерти. Тим, як треба воювати, і що треба робити, і як і країною керувати, як і воювати на фронті. Тому це все, ті всі штуки треба припиняти якнайшвидше. Ми маємо повернути знову відчуття єдності нації. Ну, це дуже чітко проглядалося в перші місяці оцього широкомасштабного вторгнення. Завершуючи блок про ТРО, хочу згадати дійсно перші дні широкомасштабного вторгнення і про ті механізми, які були дані для створення ТРО. І ви згадали про те, що це сам закон, він був прийнятий фактично напередодні повномасштабного вторгнення, а механізмів по суті не було. Місцеві органи влади, вони не знали, що з цим робити. І у нас, наприклад, наша місцева рада не прийняла 16 лютого, вони мали прийняти цей рішення щодо створення бригад територіальної оборони, але вони його не прийняли, тому що вони не зрозуміли, як працює цей механізм. І в нашому місті я просто хочу сказати, що бригада територіальної оборони була створена під тиском суспільства, тому що просто на вулицях зустрічали і депутатів, і нас, і там міського голову, і говорили про те, що створюйте бригаду територіальної оборони. І коли було оголошено, що така бригада створюється, у нас за буквально, воно ж не було проанонсовано за добу, а просто за кілька годин зібралося близько 500 людей. Це в нашому малесенькому місті, тобто, щоб ви розуміли, що у нас невеличке місто, але за кілька годин зібралася така кількість людей, яка була готова йти до лав територіальної оборони. Ось таке. Ми всі дуже добре пам'ятаємо ті кадри, які були в соціальних мережах, зокрема з Одеси, коли люди вийшли на пляж і коли вони тягали цей пісок, будували укріплення. Ну, повірте, такі речі вони тільки допомагали. От, власне, це був якраз той період єдності цілої нації. Але така ситуація була не тільки на Одещині. Ну, я думаю, що історія ще розставить всі крапки над «і». Я не думаю, що зараз є той час. Про то все треба пам'ятати. Знаєте, хто коли голосував, хто коли не таке рішення ухвалив, хто це робив свідомо, хто це робив через бездіяльність, а хто це робив через, скажімо, просто непрофесійність. Все це потім треба ті клубки розплутувати, і винні мають бути покарані. Ну, так, щоб поверхово сказати, щоб не нагнітати ситуацію, бо зараз наше завдання інше. Та сама Чернігівська область, Сумська область. Скільки випадків, коли окремі представники правоохоронних органів залишали свої підрозділи чи там місця своєї служби. І коли прості люди заходили в зброярню, ризикуючи, бо це якби є певне
порушення закону, так, але брали цю зброю і цією зброєю якраз захищали, і дуже багато випадків не відбулося проривів саме через власне отаких добровольців, таких ініціативних людей, які взяли на себе відповідальність. Не місцева влада, не місцеві правоохоронні органи, але це зробили прості люди, українці. Я тут не хочу в один рядок ставити всіх, бо, наприклад, якщо брати про правоохоронні органи, я вам хочу сказати, що у нас, наприклад, в нашому батальйоні, ну, десь півтора десятки колишніх працівників поліції служать і служать дуже позитивно, дуже добре, і вони мають відповідний досвід, і нема такого, що то от всі однакові, але були випадки. Ми знаємо, що такі випадки були, і єдине, щоб про це не забути, і щоб винні потім були покарані, а суспільство знало, що реакція однозначно українського суду і українського суспільства на такі дії буде. Ну, це наш досвід, і дякувати Богу, що нам, незважаючи на ці проблеми, які ми з вами озвучили, все-таки вдалося якби не втратити країну, зберегти, мати навіть певні серйозні успіхи. І я свято переконаний, що рано чи пізно, але ми звільнимо наші території, ми повернемо українські землі, і Московія обов'язково буде розвалена. Ну і тепер, власне, до вашого досвіду. Яким чином ви потрапили саме до 128-ї бригади? Адже, ну, були інші, ви живете у Києві, і ви могли потрапити в іншу бригаду, але потрапили саме 128-му. Ну, насправді, я долучився до Збройних сил України наприкінці лютого 22-го року. Прийшов у воєнкомат, і зразу я був мобілізований, і я служив в інших підрозділах. А в 128-му бригаду мене було переведено приблизно в листопаді минулого року. Тобто півтора роки я служив в інших військових підрозділах, а саме сюди мене було переведено от в цей період. Ну і зараз я служу тут в Донецькій області в складі 128-ї бригади, окремого батальйону, який є частиною цієї бригади. Ну, от така історія. Я, звісно, що не є професійний військовий. Правда, ще в совєтські часи я служив у війську, строкову службу. Тобто два роки, як то кажуть, тарабани, від дзвінка до дзвінка. В 87-89 роках, причому це була якась така незрозуміла ситуація, бо я провчився два курси на медінституті, і після другого курсу медінституту мене забирають у військо. Я собі думав, ну, може, я буду медиком, хоч за два роки якогось досвіду. Та ні, який медик, в артилерію. Тобто там отака була ситуація. Я відслужив два роки не по частині медичній, потім повернувся до себе в інститут. В інституті, звісно, що була військова кафедра. Я пройшов цю військову кафедру, здав іспити. Мені присвоїли звання тоді лейтенанта медичної служби. Тобто от була от така навіть історія. І вже коли я мобілізувався, в званні, ну, фактично, я вже, ну, зараз я є майором Збройних сил України, тобто я отримав ці офіцерські звання впродовж цього того часу. Ну і мені здається, що зробив так, як повинен був зробити кожен українець. Я вам хочу сказати таке, що от в мене в родині це, ну, просто це я не якось так бахвалюся чи ще щось, просто дратують мене дуже всякі такі розмови, що от я піду воювати, якщо там депутати підуть воювати, я піду воювати, коли корупцію в Україні подолають, або я піду воювати, коли мені там все видадуть, там, хоча тут все видають, все, що потрібно. Ні, звісно, якщо ти хочеш мати кращий одяг якоїсь там брендової фірми, я маю на увазі військовий, ну, то ти собі сам ідеш купуєш. Але коли тебе мобілізують, тебе одягнуть від шкарпетки до бронежилета, до останнього всього необхідного, що тобі потрібно. Навіть зубну пасту зі щіткою тобі дадуть. Так ось, от в нас в родині навіть питання не стояло. Мій рідний брат, він ще з 14-го року воював. Він повернувся спочатку в свою військову частину, а потім також пішов в бригаду ТРО, і вони зараз на Харківщині стоять. Мій зять також воює. Мій рідний син
молодший воює також. Ну, старші маю дві доньки. Навіть, як то кажуть, хлопець моєї другої доньки, може майбутній зять, також воює. І я вважаю, що це є нормально. Це є нормально. А ненормально, це якщо ти здатен захистити фізично свою родину, ти можеш це зробити. Бо я, звісно, розумію, що є неповносправні люди, є люди, які мають певні обмеження, є люди, які нам потрібні для військово-промислового комплексу, є люди, які обіймають різні фахи, які нам потрібні зараз також в тилу. То до тих питань немає жодних. А є питання до тих, який має здорові руки, ноги, який може піти служити до війська, і він придумає мільйон причин, як би то відмазатися. І ото, знаєте, ота армія ухилянтів, яка зараз появилася, в мене склалося таке враження, що вони більше шукають оправдання своєму підлому такому вчинку. Розумієте, вони шукають спільників, що не я один такий. І він ніби, якщо він знаходить чим більше таких спільників, які також не хочуть захищати свою країну, він якби себе переконує, бачите, от скільки нас є. І починають оту всю теревеню про демократію, якусь про права людини. Слухайте, війна йде. Нам країну треба захищати. Твоїх батьків треба захищати, ухилянти. Твоїх дружин, твоїх дітей треба захищати. Хто це буде робити? Хто це буде робити? І от моя зневага є саме до тих людей, які мають всі фізичні можливості, але вони того не роблять. Крім того, ну я розумію, хтось каже, також чуєш, типу, а я ж ще зброї в руках не тримав, я не вмію воювати, що ж я туди піду, я там мішенню буду, як я піду. Слухайте, ну по-перше, всі ми не народжувалися тими, хто вмів тримати зброю, правда? Кожен мав би навчитися. І я знаю, що як в нас приходять нові мобілізовані, то обов'язково вони певний час, тривалий час, в нас на полігонах, в нас є тут свої полігони. Зараз вони все одно йдуть після навчальних військових закладів, їх напряму до нас навіть не відправляють. От в тому самому Дніпрі є декілька навчальних центрів, і після мобілізації ти попадаєш туди. Пару місяців тебе там вчать чогось. Я не кажу, дійсно є випадки, коли кажуть, що нас не навчили неякісно там. Або нас, наприклад, не дуже дали нам там стріляти. То як ти приходиш до нас, наприклад, в батальйон чи в нашу бригаду, так ми тобі тут дамо. Ми тебе ще то, чого тобі не дали на полігонах, ми тобі тут дамо. І ніколи в нас не було таких випадків, ну я не бачу таких випадків, не знаю таких випадків, що от зразу схопили і зразу він же завтра там, ну це все накрутше, він же зразу там в окопах завтра. Це все є велика, навіть при тому, що є величезний брак людей, брак кадрів, все одно готують тих людей. І самого ніколи не посилають, навіть того, скажімо, новобранця обов'язково разом відправлять з досвідченою людиною, яка вже не один, як то кажуть, день, не один тиждень, не один місяць пробула на передовій. І це дуже важливі речі. Тому, знаєте, вся ця історія, вона повинна якнайшвидше припинитися. Тому що це є величезною катастрофою для України і для нашого майбутнього, якщо ми дозволимо, от, скажімо, в інформаційному полі, в свідомості людей домінувати отакій псевдоідеології. Я вже не говорю, що це як для мужчини, для кожного з таких ухилянтів, ну це має бути внутрішнє певний дискомфорт внутрішній. Ну, але як бачите, що в нас така ситуація, що тільки-но появилася ця проблема, як моментально московити почали підігрівати все це в соцмережах. Причому ви звернули увагу, що, наприклад, як вони зробили, що оті боти з їхнього боку, які працюють в соцмережах і запускають їхні оті тези, які потім дуже швидко поширюються в певних отаких середовищах, вони дуже часто є з окупованих територій, наприклад, Запорізької, Херсонської, особливо областей. Тобто це вже є люди, які ще вчора були громадянами України, можливо, і в них зараз ще паспорт зберігся, не знаю. І може і післязавтра вони після звільнення будуть бігати тим паспортом, махати і казати, як вони за Україну.
Але вони україномовні, вони знають внутрішню ситуацію і атмосферу в нас, бо ви, напевно, якщо ви є користувачем соцмереж, я думаю, що ви зразу вичисляєте, якщо це, наприклад, пише московит. Воно ж тупе, дурне, воно ж не знає наших внутрішніх розкладів. Вони собі живуть там при вождизмі цього карлика Путіна, і їх так привчили, бо в них така психологія є. Для них важливо, щоб був цар-батюшка, і от вони всі йому служать. Вони не розуміють, що таке є демократія в правильному розумінні того слова. Коли це є влада громади, коли є певні свободи. Вони не знають, як в нас внутрішньо була побудована навіть система влади. Навіть той факт, що ми мали можливість кожен раз міняти владу, ми могли мати претензії до влади, чи до президентів, чи до парламентів, але ми мали можливість їх змінювати. У них немає такої можливості. Розумієте? І вони не усвідомлюють то. Тому московських ботів, кремлівських ботів, вирахувати то немає проблем. Так от, що вони зробили? Вони запускають отих зрадників, колаборантів, які служать зараз за них, на них. Не знаю, чи це є примусово, чи це не примусово, чи це оті ждуни руского міра, які там зразу побігли отримувати руські паспорти, бо вони дуже хотіли жити в великій Росії. Ну, але вони створюють певні проблеми, бо отут досить складно вичислити, бо він знає нашу внутрішню якби атмосферу, ситуацію і таке інше. Тому, товариство, є золоте правило. Якщо ти не хочеш годувати своє військо, ти будеш годувати чуже військо. Якщо ти не хочеш, як маєш такі фізичні і моральні можливості стати в ряди до свого війська, то завтра прийдуть до тебе до хати окупанти, і будеш дивитися, як буряти гвалтують твоїх жінок, тобі вручать автомат, нацеплять на тебе триколор шевроном, і підеш в складі з всіми тими азіатами завойовувати, як вони кажуть, Варшаву, Берлін, Рим, там чи що, що вони собі там понавидумували. То іншого не буде. Ви що, маєте ілюзії? Ви що думаєте, коли московит до вас до хати прийде, ви йому скажете, а хай депутати йдуть воювати, а хай їхні діти йдуть воювати, а в державі корупція, а то, а що, вони вас слухати будуть? Вони вас будуть слухати за шкірку і до побачення. Ви що, того не усвідомлюєте? Якщо ви того не усвідомлюєте, ви або розумово відсталі, ну або ви просто є провокатори і зрадники. І тому до вас має мати питання Служба безпеки України, відповідні правоохоронні органи. Я ще раз хочу сказати, чому одні люди можуть виконувати свій обов'язок конституційний, а інші цього не роблять. Ви ж розумієте, ще, якщо дозволите, ще якби один дуже важливий аспект. От ми з вами є громадянами України, так? Що це значить? Це не тільки паспорт, який в нас є в кишені. І це стосується не тільки України, а будь-якої країни світу. Чи ви є громадянин Румунії, Молдови, Німеччини, Іспанії, Сполучених Штатів, Мадагаскару, немає значення. Ти є громадянин держави. Що це значить? Що ти фактично підписав суспільний договір разом з іншими громадянами. Ми створили єдину державу. І правила нашої поведінки в тій державі зафіксовані в Конституції. Бо Конституція – це є основний закон. В Конституції написані правила, як ми повинні себе поводити. Наші права і наші обов'язки. І звісно, що держава в особі влади, яку обираєш ти, шановний, ти ту владу вибираєш, не марсіани приїхали. Ти вибираєш собі подібно до твоїх поглядів політичну силу, яка завтра буде управляти. Тому в тебе так само є певна відповідальність, якщо ти сьогодні маєш якісь питання. Так ось, обираючи цю владу, ти знаєш, що через неї влада буде забезпечувати твої права, які передбачені в Конституції, але немає значення вже. Забезпечують, не забезпечують, ти ту владу обрав. Ти несеш так само відповідальність. Але також є поняття обов'язків. І коли тільки в тебе в кишені появився паспорт громадянина України, ти моментально береш на себе обов'язки. І берем, читаємо, 65 стаття української конституції. Громадянин України зобов'язаний захищати державну незалежність,
територіальну цілісність держави у випадку, ну, там, війни. Приблизно так звучить оця цитата за змістом. І тому ти можеш не захищати, я вже перерахував, в яких випадках. Але все одно, якщо ти неповносправний і ти залишаєшся в тилу, волонтер, допомагай. А не мили язиком чи не строчи то в соцмережах дурню, яка нам шкодить тільки. Бо я вам хочу також сказати, ви ж то що собі не усвідомлюєте, наскільки боляче для військових всю цю маячню читати? Ви що думаєте, так само? Кожен може зайти в всякі телеграм-кандали і в коментарі. І коли військовий, який завтра чи сьогодні йде безпосередньо в окоп, чи бере пульт, іде дроном вбивати, чи сідає в танк, чи в літак сідає, і от начитається такої маячні. Ви що думаєте, він ще більшим ентузіазмом буде це робити? Та навпаки. Фактично, отакі всякі гадості, отакі люди, вони тільки створюють велику шкоду і велику проблему для українського війська, для морально-психологічного стану української армії. Тому я вважаю, що це треба пресікати, такі речі. І, скажімо так, патріотичні, правильні громадяни держави, вони повинні небайдуже дивитися на тих осіб, які свідомо чи не підсвідомо, можливо, це, знаєте, як кажуть, корисні ідіоти, які просто думають, що вони ай-вай там когось захищають, а насправді вони роблять велику шкоду державі. От вони, їх треба пресікати, їх треба ставити на місце. А ті, хто переходять межу закону, звісно, що ними повинні займатися відповідні правоохоронні органи, які мають застосовувати до них кримінальні провадження. Хто може, повинен іти і захищати. І ще хочу, даруйте, ще одну річ таку скажу, для отих, які придумують тезу, що, мовляв, я не вмію, я не знаю. Ну, по-перше, дуже багато військових спеціальностей є тут безпосередньо на фронті, тих, які, ну, скажімо так, не зобов'язують тебе щодня бути в окопах. Це ти можеш бути автослюсарем, ну, бо машини тут ламаються, хтось їх має ремонтувати. Ти можеш бути кухарем, ти можеш бути юристом, бо ті самі документи також треба оформляти. І всі знають, наскільки скрупульозно це треба, особливо коли йдеться про учасника бойових дій, про нагороди, про даруйте, будь ласка, таку тему скажу, про документи загиблих, щоб потім правильно оформити документи, щоб потім родини отримали відповідні компенсації. Бо щось не так напишеш, все, до побачення. До того не... Значить, мають бути фахові юристи, які також тут є і також тут працюють. Є люди, які займаються речовою службою, люди, які займаються взагалі масою питань, які потребує українське військо, які не зобов'язують тебе, от особливо там, коли підрозділ стоїть в обороні. Звісно, що коли йде якби вже така атака, навала, кожен має володіти зброєю, кожен має знати у випадку чогось. У нас були випадки, коли там фінансисти, кадровики там вимушені були застосовувати зброю, там безпосередньо воювати, йти в окопи. Ну, але це швидше як винятки справи. Тому не треба підтримувати оту московську пропаганду, яка підхоплюється отою, назвемо їх умовно, партією ухилянтів. І навпаки, треба зрозуміти і усвідомити, що зараз війна, ми маємо перемогти в тій війні, і ми маємо захистити наші родини і нашу українську землю. Я зараз ще хочу буквально теж коротко завершуючи цей блок питань стосовно наших реалій на сьогоднішній день, тому що ТЦК не завжди діють коректно, м'яко кажучи, по відношенню до тих людей, яких вони затримують. І зараз ми будемо мати ситуацію, коли вчорашні люди, які мали статус обмежено придатні, будуть приходити до війська. І зважаючи на те, як себе поводить ТЦК дуже часто, навіть в нашому місті, коли вони ловлять людей на вулиці і за півтори години змушують пройти під конвоєм ВЛК, і не даючи можливості навіть проходити поглиблене ВЛК, і до війська зараз будуть поступати люди, які, ну, або з астматичними приступами, або там без шлунку, або, ну, тобто зараз у вас буде така проблема, тобто вони будуть у фізичному такому
стані, як по факту ті люди, які 2 роки на війні. Що з цим робити? Ну, тобто, чи ці ризики у війську вже проговорювали, і чи не стикалися ви з подібним, коли до вас приходила людина обмежено придатна, і там під час якоїсь бойової дії у нього починалися там напад, там, наприклад, астми? Тому що у мене такі приклади, на жаль, є. Ну, я вам так скажу, якщо у вас є такі приклади, можливо, вони такі і є. Я зараз нікого не хочу захищати, нікого не хочу вигороджувати, але я можу сказати, що в нашому батальйоні є одна людина, в якої ампутована рука по лікоть. Після поранення, як йому встановили протез, цей чоловік правдами і неправдами повернувся в свій підрозділ. І він воює разом з нами. І він виконує певні посильні завдання. У нас є одна людина, в якої також є ампутована частина ноги, стопи. І він також воює. У нас є один родний, в якого є 4 важких поранення, що після кожного поранення можна було з війська звільняти. І він все одно кожен раз повертався, тому що він переживав за своїх підлеглих. І в нього ніколи не стояло питання, іти напередок чи не йти напередок. От я можу сказати, що таких людей є дуже багато. А є, звичайно, такі люди, в якого температура 37,2, і він же нам розказує про те, що давайте кличте ВЛК, і мене будете не просто звільняти з війська, а давайте будете звільняти з армії. Я зараз не говорю про те, що я в своєму підрозділі це бачу. Навпаки, ті люди, з якими я служу, є різні, звісно, що, але в переважній більшості це є дуже мужні, позитивні, потужні українські воїни. Тепер щодо ТЦК. Знаєте, навіть якщо вони є погані, Олю, не гнівайтеся, але розказувати про те, що вони є погані, ну даруйте, будь ласка, це тільки підігрувати також ворогові, і це тільки створювати чергову ілюзію в українського суспільства про те, що отакі погані ТЦК. Ну їх вже поміняли. Ну ж ви пам'ятаєте, ваш скандал почався з Одеського воєнкома обласного. Як на мене, треба було тихенько заарештувати, конфіскувати майно і не кидати то на публіку. Бо коли кинули це на публіку, появилися всякі блогери, які заради лайків почали розписувати, описувати. І як наслідок, не то, що когось там ще заарештували, а як наслідок, ціла купа людей, особливо тих, які сумнівалися, під впливом отих, скажімо так, тих, які почали нагнітати ту всю ситуацію. Звісно, що шукала шляхи, як то уникнути мобілізації чи уникнути взагалі допомозі українському війську. Це ж не тільки питання мобілізації, це зразу волонтерка падає, тому що, а що я буду до невідомого, от бачите, що там твориться. І дуже часто доводиться чути, ну, скажімо, звісно, що, як і в кожному колективі, звісно, що є негативи, є і позитиви. Але висновки треба робити як без загальної картини, а не з поодиноких випадків. Звісно, що є окремі члени ТЦК, які роблять отаку шкоду. На публіку себе неправильно, незаконно поводять. Я не виключаю, що певна частина – це є просто московські агенти, які навіть за певну винагороду роблять такі кроки для того, щоб потім по русських каналах то показували, а наші герої диванної сотні потім то поширювали в соцмережах і нагнітали, і розказували, втікайте з країни, але не йдіть, не воюйте. Розумієте? Ви подивіться, є і інша ситуація. Зараз я це точно знаю, що, ну, якщо дуже багато, значна частина працівників ТЦК це колишні воїни, які стали обмежено придатними, які або втратили кінцівки, або мають інші хвороби, які не дають їм можливості воювати. Я знаю, як в нашому підрозділі, буквально це місяць тому назад, до речі, місяць тому назад була ситуація, коли прийшов запрос от тих, хто є обмежено придатний, їх можна рекомендувати для роботи в ТЦК, зокрема в Одеській області, в нашому підрозділі. Деяка частина людей, там чи не 10 людей по області, отримали призначення в ТЦК. Що це значить?
Це значить, що ті люди, вони 2 роки пройшли вже боїв і війни. І от тепер собі уявіть, отака людина, яка є заслужена, яка має нагороди державні, яка пройшла ноль. От він приходить, чемно представляється, а в адресу його, ви що, не бачите, що зараз твориться? Раніше, як ти йшов в військовій формі, всі тебе боготворили, всі тобі аплодували, тобі сприяли, допомагали, а зараз кожен військовий – це вже негативний персонаж. Тому що форма – це уява, що ти нібито є представник ТЦК, і вже якби всі ті негативи, які були накручені, вони фактично переливаються на оцього військового. Я сьогодні зранку гортав якісь ті новини, я побачив відео, хвилина мовчання, по-моєму, на Київському двірці. 9 година, товариство, є указ президента. Кожного ранку, в 9 ранку, я вам рекомендую, шановне панство, хто мене чує, хто мене бачить, навіть якщо ви вдома, один, 9.00 до 9.01, залиши свої справи, стань на струнку і подумай про тих людей, які загинули на фронті, заради того, щоб ти зараз мав можливість смажити ту яєчню, йти там на роботу і отримувати задоволення від життя. Ну, тому що ж за лінією фронту все живе. Ресторани, кафе, басейни, дві ж Париж, пляжі, все ж нормально. Ну та, час від часу там тривога, на яку там вже мало хто звертає уваги. То ти можеш раз в добу, в 9 ранку, просто встати і вшанувати пам'ять наших українських героїв. Один військовий це зробив на двірці. А всі решта, як ішли, туди-сюди, за біляшами, на платформу, ще кудись там, в телефоні собі бавиться. Розумієте, оце неправильно. Суспільство має зовсім по-іншому реагувати на такі речі. Ви хочете, щоб вас хтось захищав на фронті, а в той час ви навіть палець о палець не вдарять. Ви навіть не створюєте ілюзію для військового, що ми є єдине ціле. І якщо до такого працівника ТЦК, який є реально заслужений, підходить якась бедлота, яка кайфує, бо він же відосик зніме, ох, який він герой, що він там або словесно, або навіть фізично міг там ТЦКшнику вліпити. І він же ж відосик вистав, в нього ж лайків буде там пару тисяч. Який він крутий, як він може там похизуватися тим всім. Ви вважаєте це правильно? Ви вважаєте це нормально? І як має реагувати потім оцей ТЦКшник на подібні речі? Я не виключаю, що часом, я вам вже сказав, що часом така поведінка працівників ТЦК є або від, або це є свідомий провокатор, який це робить свідомо, він знає, що, наприклад, в тій точці йому до когось треба доколупатися, а там якийсь московець сидить в машині і вже то знімає. А потім русські це показують в себе на каналах. Це є перше. Друге, я не виключаю, що десь можуть бути такі керівники цих структур, які можуть, от є план, давай, мене нічого не цікавить і так далі, і так далі. Але є третій фактор, коли реально провокують. Звісно, що працівник ТЦК, він має бути суперпсихолог. Він має не реагувати на такі провокації. Ну, але даруйте, людина, яка, наприклад, от контужена, отримала контузії, забій головного мозку в результаті поранення, та він навіть сам психологічно, як він вже є обмежено придатний, в нього вже психіка змінилася. Вже змінилася. З одного боку, вони верещать, о, вони нас, хай би йшли воювати. Та вони вже відвоювали своє. І розумієте, і він отримує замість подяки, хоча би пошани мінімальної, він отримує матюки до 10-го поверху, зневагу, плювання, косі погляди і все-таки решта. Кому це потрібно? Хто захоче? Хто захоче бути в такій атмосфері, в такій ситуації? Тому тут треба дуже, не треба під одну гриву. Я ще раз кажу, я нікого не хочу захищати, бо є різні випадки такі і такі. Але є якби загальна картина. І ще раз, запам'ятайте собі раз і назавжди, що якщо ви сьогодні ігноруєте конституційний обов'язок захищати свою країну будь-якими методами, то завтра вам доведеться захищати країну окупанта, який вас однозначно не буде питати,
про ваші емоції, про ваші бажання і тим більше про демократію чи про ваші права. Оце є дуже-дуже важлива річ. Тому, ну, Господи ти Боже мій, а що підняли крик, гвалт, ой, Боже, Боже, дані треба. Ну та як? Ну держава має мати хоча б мінімальну інформацію про те, хто є, скільки є, де є ви і таке інше. Ну мусить мати. А по-інакшому даруйте. Цей закон про мобілізацію, знову ж таки, супер запізніло був ухвалений. Величезний мінус, що вони спочатку під тиском отих, тої всієї так званої псевдогромадськості і соціальних мереж винесли це на обговорення. А це не можна було робити, тому що в нас війна. А війна, воєнний стан, що передбачає, читайте закони? Обмеження певних прав. Це закон про воєнний стан. От візьміть, відкрийте і читайте. Зараз то, Боже, в нас машини будуть забирати. От зараз ухвалили рішення, машини будуть забирати. Ну ви що? Та машини могли забирати ще в 22-му році. Тому що це положення не зараз введено. Воно було введено ще давним-давно, коли і не в 22-му році введено, а в якомусь там 16-му чи 17-му році, коли цей закон ухвалювався. Чого ви тоді не вирішали? А тому, що тут тебе зараз хтось підігрів, тобі зараз хтось якийсь відосик підсунув. І ти не усвідомлюєш, що ти це фактично повторюєш ту мантру і ну, якби створюєш величезну проблему для держави. До будь-яка теза, яку ото зараз починають поширювати, це ж є абсолютні повні абсурди. Тобто висновок який? Закон треба було ухвалювати швидко, закон треба було ухвалювати набагато раніше, він мав бути набагато якіснішим, бо потім, коли соцмережі почали гудіти, щось викреслювали, щось на то. Але правила мають бути прості. Якщо ти не хочеш дотримуватися обов'язків, які зафіксовані в Конституції України, як ми з вами говорили, в основному законі. Законі, які є основним правилом нашої з вами поведінки в суспільстві. То суспільство тебе такого не потребує. Тоді ти не повинен бути громадянином тої держави. Хочеш, іди, ставай або особою без громадянства, або громадянином іншої держави. А, не хочуть. Бо вони розуміють, що якщо він стане громадянином іншої держави, то там не будуть з ним пацькатися, цяцькатися. Там його призвуть до війська, і він буде воювати там, якщо та країна вступить у війну. А в нас в Україні можна бачити, незважаючи на те, що в нас війна, що на голови їхніх батьків, їхніх дітей падають бомби московські, але в Україні ж можна таке зробити, тому що все дозволеність. А це є дуже-дуже такі небезпечні речі. І тому нам в українському суспільстві, де є здорові, нормальні громадяни, потрібні лишень громадяни такі, ну погодьтеся з тим, які будуть дотримуватися усіх законів, Конституції України, права, обов'язки. Так, звичайно, є такі, які не дотримуються. Ну так є для того правоохоронні органи, суди, їх треба карати. В тому числі з влади не дотримуються, також їх треба карати. От за тим суспільство мало би дивитися, а не придумувати собі відмазки, як би це я, скажімо, тільки шкоду зробив, а не виконав свій конституційний обов'язок. І тому я переконаний, що рано чи пізно ми побудуємо таку державу, і все буде добре. Я дуже оптимістично налаштований. Ну і на додачу про оптимізм щодо уточнення даних, насправді тут немає ніякої проблеми. Люди йдуть, черги стоять, при тому, що в ЦНАПі оновлюють постійно, кожен день, і ми про це робили матеріал, от, і приходять до ТЦК, і через резерв, тобто проблеми з тим, що люди не хочуть уточнювати свої дані, таких немає. Ну, тобто це те, що ми, як журналісти, ще не можемо висвітлювати у повному обсязі через те, щоб не демонструвати там певні локації для ворога. От, але те, що стосується уточнених даних, тут все в порядку. Давайте перейдемо до наступного, тому що в нас вже ефір, він вже трішечки затягнувся. Але я хочу сказати нашим телеглядачам, що зараз от буквально у нас на екрані ви можете бачити картку, номер картки, за якою, до якої можна долучити для того, аби якщо ми не хочемо воювати самі,
якщо ми тут, знаходячись, розуміємо, що ми за певних умов не можемо цього зробити, то ми маємо дуже сильно підтримувати наше військо для того, щоб той хлопець, чоловік або дівчина, або жінка, які зараз боронять нашу країну, змогли придбати те, що їм необхідно для того, аби самим не загинути. Отже, давайте ми розкажемо про той збір, який зараз у вас на сторінці. Ну, власне, ми пропонуємо вам долучитися, хто має яку можливість. Звісно, що певна частина озброєння ми отримуємо від фактично збройних сил, від відповідних структур логістичних, які нас забезпечують, але дуже-дуже багато допомагають волонтери, і без волонтерської допомоги було б надзвичайно складно. Особливо, коли потрібно часом обійти оті всі всілякі такі формальні моменти. І я хочу сказати, що оце єдине ціле, це, власне, єдине ціле. Український воїн і український волонтер. І запорука нашого успіху – це є в єдності. Ми зараз, у нас є декілька зборів, звісно, що, але один з таких зборів є дуже важливий, це для роботизованої евакуаційної платформи гусеничної, яка буде використана, яка вже в нас використовується активно, їх потрібно більше. В першу чергу для евакуації поранених, щоб швидка евакуація – це рятування життя людей. Бо якщо ти затягуєш часом на годину, на дві, ми можемо просто ту людину втратити пізніше. Якщо швиденько його не стабілізувати, доставити до стабпункту, а потім відповідно лікарню, де буде проведені певні спеціалізовані медичні дії. А також ці платформи можна використовувати для доставляння бойового комплекту, інших засобів необхідних на передові позиції, не використовуючи живий людський ресурс. А фактично це є робототехніка. Так що, товариство, якщо є така можливість, то просимо вас долучитися. Я переконаний, що, власне, таким чином ми зможемо принести, якби, загальну користь. Не маєте можливість, не маєте, то... Ну, принаймні, можна помоліться за нас, ідіть до церкви, поставте свічку, і ми все одно ті гроші зберемо, і все одно будемо, скажімо, мати ті необхідні засоби. Чим більше, чим швидше, тим ефективніше, тим більше життів можна буде зберегти, і тим швидше буде наша перемога. Або поширити це відео так само. В описі під цим відео, в коментарях можна також побачити всі реквізити і перейти для того, щоб здійснити такий донат. І на завершення давайте я би хотіла вас запитати, яким чином можна потрапити до 128-ї бригади, чи потрібні вам люди, чи шукаєте ви таких? І ще ми коли з паном Олександром, я так розумію, з вашим представником прес-служби говорили, він наголошував на тому, що на сьогоднішній день є такі спеціальні навчання операторів дронів, які зараз набирають людей, навіть якщо вони не мобілізувалися, вони можуть звернутися до цієї організації для того, щоб пройти певні там навички керування FPV-дронами, ну і різними розвіддронами і так далі. Ну так, звичайно, що ті українці, які мають бажання долучитися, ми запрошуємо до нашої бригади, хоча це є Дніпровська бригада, але я вже казав, тут служать практично з усієї України. Є різні фахи, люди потрібні фактично на кожну військову спеціальність, запрошуємо, можна зголоситися, є рекрутингові центри, можна це все зробити через там інтернет. Ну, я не знаю, але думаю, що може навіть у вашу редакцію хтось може захоче звернутися після тої нашої з вами розмови, дасте координати, ми зв'яжемося з тою людиною і запросимо. Ну, бо насправді цільово можна прийти до нашої бригади, там ми тоді вже розкажемо і з'ясуємо ваші схильності, навички, ваші побажання, це буде також враховано.
І тоді є різні навчальні центри, можна вчитися і на пілотів, можна вчитися і на техніків, можна вчитися і, скажімо, на саперів, інженерної справи, мінометники, артилерія. Тобто весь спектр військових спеціальностей нас сьогодні цікавить. Ну і таким чином ви ввільєтеся в нашу оту таку команду чи родину велику нашої славної 128-ї бригади, в якій я, дякуючи долі і от ситуації, я дуже радий, що я служу і маю честь служити з такими потужними, прекрасними, сильними духом і тілом воїнами, які відвоюють свою рідну землю, Україну. Долучайтеся, товариство. Ми переможемо обов'язково. Перемога буде, все буде добре. І Москва впаде. Воскресне Україна. Україна однозначно, вона вже воскресла. І на святах ми вже всі тішилися, коли були, ну, для християн, хто святкував, були свята наші великодні, так і казали, Христос воскрес, воскресне Україна. І впаде Москва. Впаде, тому що мені здається, що все ж таки має бути якась історична справедливість, адже стільки сотень літ ми потерпаємо від цієї сусідньої держави, і це таке, можливо, вперше, коли у нас є така величезна підтримка наших, ну, партнерів, не можна сказати, що поки що союзники, але принаймні ті країни, які змогли долучитися, аби нас підтримати в цій боротьбі, нашій національно-визвольній боротьбі, ну і в боротьбі зі злом. Я в цьому переконана, що сьогодні ми маємо таку історію, що це війна зла проти добра. Ну це так, але хотілося б швидшої, якіснішої і більшої підтримки від цих партнерів. Просто всі мають розуміти і усвідомлювати, що кожна країна має свої власні національні інтереси. І ні в кого не повинно бути ілюзії, що, скажімо, вони будуть нехтувати своїми національними інтересами заради когось іншого, зокрема заради України. І тому, оскільки так сталося, що нам ця допомога потрібна, ми повинні разом співпрацювати. Ми, звісно, дякуємо за все те, що було зроблено, але треба апелювати, добиватися. Наші дипломатичні служби мають все робити для того, щоб все-таки ми отримали те, що бодай би те, що нам обіцяли. Я навіть не кажу на 100%, бо навряд чи, але хоча б частково ми отримали те, що нам було гарантовано і обіцяно, починаючи з підписання Україною Будапештського меморандуму, коли ми перестали, втратили статус ядерної держави. Ви ж розумієте, якби ми були ядерною державою, ніхто би на нас не напав. Ніхто не нападає на державу, яка має ядерну кнопку. Але оскільки ми втратили цей статус, потім була знищена ціла купа нашого озброєння, ракет і таке інше, фактично Україна знищувалася планомірно. Ну, ви пам'ятаєте ті часи, коли міністрами оборони були громадяни Російської Федерації. Ну то про що ми говоримо? Спецслужбами керували громадяни Російської Федерації. В Україні взагалі певний період було зліквідована частина контррозвідки, яка займалася російським напрямком. Ну, а нашу нам ловити русських шпіонів? Нехай вони, бо їх тут і так купа є. Так, тобто взагалі така маячня, яка і призвела до такого послаблення. Але ясно, що сьогодні ми маємо робити всі кроки для того, щоб і апелювати до світу, отримати ту допомогу. До речі, те, про що ми з вами говорили, чим більше будуть, як то кажуть, черги зараз, чи в інтернеті через власне дію, чи через що там зараз іде реєстрація. Резерв, так. Так, резерв плюс. Так. Чим більше буде заповнюватися, тим це більше буде впливати на міжнародне співтовариство. Ну, то, що там десь в перші дні зразу там півмільйона, ну, для західного світу це був певний показник. Ви, до речі, звернули увагу, що рішення Сполучених Штатів Америки про добро, про передачу нам відповідного того очікуваного траншу, 63 чи 67 мільярдів, пригадуєте оту цю історію? Воно сталося буквально за тиждень після ухвалення в парламенті закону про мобілізацію. І, ну, є певні моменти, в які суспільство якби не сприймає, або не реагує, або не розуміє.
Але от та дипломатична, я не хочу сказати боротьба, а дипломатичний діалог, він є дуже делікатний. І тому треба враховувати дуже багато речей. І найбільша дрібничка, вона може пошкодити багатьом справам. Так от, оцей фактор, він сприяє нашій допомозі. Те, що люди зараз реєструються в ТЦК, оновлюють свої дані, чим більше таких людей буде, тим більше це буде сигнал для захисного суспільства все-таки надати нам ту зброю, яка нам потрібна для визволення України. Дякую дуже. Дякую за те, що до нас приєдналися. Будемо тримати з вами зв'язок. І бажаємо найшвидшої перемоги. І, як ви казали на самому початку нашого ефіру, єдності нам, єдності обов'язково. Слава Україні! Героям слава! Ми переможемо! Слава Україні! Героям слава! Отже, ми завершуємо наш ефір. Всі дані про 128-му бригаду ви зможете побачити у коментарях під цим відео і в Фейсбуці, і на Ютубі. А ті, хто дивляться нас по телевізору, я думаю, що ви зможете цю інформацію також знайти у наших соціальних мережах. На цьому прощаємося. На все добре.